Януковича перетворюються і стають журналісти. Це що за дурна традиція? Які просто удосконалює своє те, що журналісти повинні виконувати ту функцію. Виходить, що ми досі ризикуємо. І згуртовані, і такі, як ми. Я думаю, що ми перемовимо до тих. Він назвав виконавців і сказав, що відійшов у вісність такий-то чоловік. Я хочу, щоб вистачити на журналістики, але ми там боротися за себе. Бабу, він зараз ризикує. Я оставлю його. Ким був Гія Гонгадзе? Цей чоловік, який мав у своїй крові і грузинську, і українську кров. Він був глашатаєм свободи слова. І тому не всім це подобалося, а особливо в ті часи, коли він жив і коли боровся своїм словом. Тому він був прибраний з політичної арени брутальним, кривавим шляхом і так далі. Я в ці хвилини хочу згадати відомий твір Ліни Костенко. Це записки українського самошедшого. Ви знаєте, там рефреном проходить весь час кілька фраз про те, що а тіло Гонгадзе лежить в холодильнику у Тарасі. І коли вона там висвітлює події, знову вона повторює. Це страшна фраза, яка, ти розумієш, яка має насторожити всіх трезво мислячих людей. От я сьогодні зачитав публіцистичного вірша, в якому я сказав, що на його місці ви можете опинитися. Ми ж теж можемо розплатитися за те, що ми є глашатаями свободи слова. Але коли ми зберемося, будемо постійно в гурті, ми не допустимо цього. Тому я думаю, що це прекрасна акція, вже багаторічна, ми вже кілька років збираємося. Діти, дорослі, журналісти всіх видань. І тому віддаємо данину поваги прекрасному журналісту, який поклав своє життя на вівтар свободи слова. Я пам'ятаю добре ті дні, коли це сталося. Я працював тоді вже журналістом, і безумовно, то була для всіх журналістів подія така дуже шокова, тому що це був дуже відомий журналіст, був політичний журналіст. Він став відомий завдяки своїй дуже активній позиції, за своїм переконанням. Причому навряд чи можна сказати, що він був там за когось чи проти когось. Це був журналіст, який, для якого демократії, свободи слова насамперед. Було очевидно, що він це вірив і він це відстоював. І при цьому дуже високий демонстрував рівень професійності журналістської. Коли він зник, ми, звичайно, за цим стежили. Потім з'ясувалося, от які страшна ця історія з його зникненням, загибеллю, жахливою смертю. І це дуже, мені здається, за цих 13 років воно якось для нас, для журналістів, воно не забулося. Тому що, на жаль, такі явища продовжуються і нині. Гинуть журналісти, він був, на жаль, Гонгадзе не першим і не останнім.
Тому ми, нам, журналістам, насамперед нам, хоча я думаю, що це важливо не тільки для журналістів, а для всіх, кому цінні свобода, демократія, і повинні згадувати людей таких, як Гонгадзе, повинні нагадувати насамперед владі, що ми ще є, і жахлива смерть нашого колеги, вона насправді нічого не змінить для нас, тому що ми повинні все одно працювати, не боятися цього, і ми повинні нести оцей прапор, який ніс Гонгадзе, який ніс несли інші журналісти, яких з нами сьогодні немає. Суть акції солідарність журналістів, якщо двома словами. І лише якщо ми солідаризуємося, ми покажемо, що ми сила. Поодинці нас дуже легко переламати, перекупити і або просто залякати. Коли ми все-таки колектив і такими заходами ми доводимо, що ми є як спільнота, яка може впливати і виробляти якісь спільні заходи там чи пропозиції, то з нами як мінімум будуть рахуватися. І один з таких прикладів, те, що журналістами почали рахуватися, навіть після побиття тітушками так званими журналістів, ніхто не вірив, що справа дійде до суда, але саме розголос, саме підтримка колег дійшло до того, що злочинці отримали конкретні терміни, і це стало сигналом і для інших справ. Якщо раніше журналістські справи, справи нападу на журналістів, взагалі не доходили до судів, то тепер ці справи, вже є прецедент, що суд взявся за розгляд справи в Херсоні. Я так думаю, що таких прецедентів зараз буде більше і більше. Ну, не хотілося б, щоб журналістів били, тим більше, не дай Бог, вбивали. Але злочинці мають знати, за те, що чіпають журналістів, буде відповідальність. Ну, відчуваю, що дуже жалко, що ми збираємося в таких, з таких нагод. Це, звісно, як сьогодні говорив і Петро Кобевко, нездорова країна, в якій вбивають журналістів, в яких б'ють журналістів, який чиновник журналістам розказує, які ставити запитання, чи якого рівня мають до нього приходити на прес-конференцію журналісти. Це сумно, але слава Богу, що сьогодні було, бо у нас деякими роками було і по 7, по 8 чоловік приходили сюди. Сьогодні було кілька десятків журналістів, це сильний такий кіш. Можна, є з ким край боронити.